НАТО звинувачує Росію в постачанні сепаратистам важкого летального озброєння в великих обсягах. Зокрема, йдеться про ракети класу «Земля-повітря» та сучасні танки. Як заявили представники Альянсу, деякі види озброєння настільки складні, що сепаратисти не можуть ними орудувати самостійно. Це підсумовують аналітики НАТО, вкотре доводить присутність російських військових на Донбасі. Що ж до заяв російських політиків про те, що НАТО начебто озброє українських військових, то в Альянсі заявили, НАТО зброю нікому не передає, в принципі. Питання поставок озброєння суто у відданні окремих країн-членів. Неофіційно чиновники блоку в Брюсселі заявляють, є підстава очікувати погіршення ситуації на сході України. Адже Росія налаштована підтримувати конфлікт, аж доки їй запропонують вигідне політичне рішення. Як довго цей конфлікт триватиме, як його залагодити, в Альянсі прогнозувати не беруться.